Поліцейські радять оплачувати товар з інтернету тільки після його отримання. В Ромнах 56-річна жінка довірливо перерахувала зловмиснику всю суму за замовлені дрова, та в результаті їх так і не отримала. Чоловік знайшов об'яву в інтернеті, у телефоні, і ми подзвонили, нам відповіли, дали компетентну відповідь на всі наші питання, які нас цікавили. Склалося враження, що ця людина дійсно цим займається, і вона володіє всією інформацією, яка нам була треба. Ми домовилися, на який день нам заплатимо ми гроші, вишлемо всі документи, і нам будуть доставлені дрова. Але коли це все було зроблено, дрова нам так не доставили. Тоді, коли вже дзвонили, телефон не відповідав. Жінка звернулася до районного відділу поліції з заявою про шахрайство. Фіктивна послуга через інтернет позбавила їх сім'ю чималої суми грошей. Довірливо перерахувала зловмиснику більше 16 тисяч гривень за дрова. В результаті так їх і не отримала. За даним фактом, ми відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» та розпочали всі необхідні пошукові заходи по встановленню місця знаходження шахрая. Шановні громадяни, вкотре звертаюсь до вас з проханням при здійсненні покупок через всесвітню мережу інтернет завжди проявляйте пильність, а замовлений товар оплачуйте лише тільки після його отримання. Так ви вбережете себе та свої заощадження від аферистів.